У транспорті, торгових центрах, закладах громадського харчування, закладах культури та храмах Тернопільської громади від завтра запроваджують обов'язкове носіння масок. Таке рішення ухвалив міський штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, розповіла головна державна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. За її словами, рекомендували запровадити такі зміни епідеміологи області. Це зумовлено зростанням захворюваності на COVID-19, каже Оксана Чайчук. Сьогодні на штабі було прийнято обов'язкове носіння маски в громадських місцях, це в транспорті, в торгових центрах, в місцях скупчення населення. Це правильно, тому що ми бачимо ріст захворюваності на протязі подовже 10 тижнів. Рекомендації постанови 1236, вони не відмінялися, вони діють, тому що урядом прийнято рішення про продовження карантину до кінця року. Тому ті обмеження, які озвучені в постанові цій, вони не касувалися. Але в зв'язку з воєнним станом увага людей переключилася зовсім на інші проблеми, і тому ми, можливо, і тому маємо такий ріст захворюваності. Працівники шкіл можуть самостійно вирішувати, чи обов'язково носити маски дітям від 12 років. За останню добу, каже Оксана Чайчук, в області виявили 510 хворих на коронавірус. 161 підтверджено ПЛР-тестами і 349 підтверджено експрес-тестами. Що говорити про летальні випадки, то за минулу добу зареєстровано один летальний випадок. Це жінка 78 років, жителька міста Тернопіль. Вона мала супутні захворювання серцево-судинні. У медзакладах Тернополя зараз від коронавірусу лікуються 59 пацієнтів, каже керівник міського відділу охорони здоров'я Василь Данчак. З них 11 діток. Загалом з 59 хворих 33 жителі мешканців нашої громади і 26 хворих з області з підтвердженим діагнозом COVID-19. Також на амбулаторному лікуванні знаходиться 1589 пацієнтів. Всі наші лікувальні установи готові для надання медичної допомоги пацієнтам з COVID-19. Хочу нагадати, що загалом розгорнуто 140 ліжок, в тому числі 50 ліжок для лікування діток. Також варто зазначити, що кисне забезпечення в нас присутнє в усіх закладах. В разі необхідності лікарні готові розгорнути додаткові ліжка для лікування пацієнтів з приводу COVID-19. Пік захворюваності на COVID-19 в області прогнозують на жовтень, розповіла Оксана Чайчук. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.